Так, з нашими друзями готуємо відправку від Київ Дефендерс до селищ Чернігівщини. Розкажіть, Таня, коротко, яка там ситуація, які населені пункти? Сніжинський район, села Хвилівка, велика дорога Висинівка, там більше місяця спиняли російські окупаційні війська. Зараз звільнили села і гуманітарна складна там ситуація, гуманітарка дуже мало туди доїжджає, тому відвеземо людям гуманітарну. Чудово. Ніжинський район, Чернігівської області. Чудово, дякуємо. Все, ми зі свого боку підготували корм для тварин, гігієну, миючі засоби, памперси, серветки.